Вітаю вас, друзі, сьогоднішнім новим днем. Hi, everybody. Приветствую вас всех, кто меня смотрит. Персонально приветствую Веру. Вера, я рад, что вы меня смотрите. Вот сегодня я уезжаю на рыбалку еще с одним товарищем. Заберу его, мы поедем. Он обещает мне новое место показать. На карпа. Ну, я согласился. Поедем еще один раз, посмотрим, как будет ловиться карп. Потому что я увидел, что больше всех просмотров там, где я словил 4 карпика. Очень много просмотров. Понравилось людям. Значит, поедем. Мастер-карп ловить или мастер-траут ловить карпа. Вот. Вот сейчас еще темно у нас. 4:30 утра. Едем туда, час ехать. Это не озеро, это будет речка. Так что, друзья, будьте зі мною, ставьте пальчики. Дякую, что вы подписались. Дуже багато подписалося на цей останній час. Десь до 10 людей підписалось. Я дуже радий. Я покажу вам. Будьте зі мною. Зустрінемося на воді, там, де ловиться рибка. Ну, так, вже світає. Удочки закинуті. Де? Вітерець слабий. Будемо чекати. Обіцяють гарні карпи тут зловитися сьогодні. Карпик, маленький, такий карпик маленький, підсікнув його під ето. Отакий карпик маленький, зловив я. О, бачиш? Карпик маленький зловив. Ну, дергає так, грається. Там маленька рибка, а вона сюди вже мені сповіщає, що там от вже погралася і перестала. Все, вже нема. Бачиш як? Такий карпік. От. Ну що, якщо такі би були, то можна було б набрати. Та хоч такі, так? Да? Ну от.
красный. Очка возьму. А такий невеличкий. Да? Рибка. Що, відпустимо її, да? Хай живе. Давай мені більшенького привези. Да? А ну, як ти будеш тут? Такий самий. Да? Ха-ха. Точно такий самий. Десь плавав і приплив. Ну що, коробчик? Ти живий? Живий. Він живенький, хай росте, щоб був більший, і тоді попався на пательничку. Ну давай. Свободу хочу. Ну все, бай-бай. Бебі. Дякую, що були зі мною, подивилися це гарне місце. Погода чудова. Добре. Дякую.